потім все роз'яснить, бо деяким особам потрібно роз'яснити, але не тільки вони розуміють, що їм роз'яснить все, хоча вони завжди залишаються. Сьогодні не було все відкрите. По цивільній справі виховані Драчук і Захії Макарівни до Драчук Катерини Леонідовни, Драчук Катерини Ніколіни, третій особи виконком Сосиванської районної комісії Ради Українського виконавчого служба у справах дітей. Служба у справах дітей. Позов про встановлення порядку користування житловим приміщенням та встановлення порядку виконання рішення суду. У судового засідання ви повідомлялися та з'явилися. Так, будь ласка. Позивачка Драчук і Катерина Михайлівна є? Є. Іван, наступне засідання вона буде. Так. Драчук Катерина Леонідівна є? Немає. Ні, немає. Драчук Катерина Віталіївна? Немає зараз. Виконком? Ну і служба справи дітей теж нема. Ну, суд доповідає, що всі учасники викликалися належним чином. Так, надійшла заява із заперечення Новіков, ОДА, представник відповідача. І, крім того, в судовому засіданні присутні. Так, Драчук Катерина Леонідівна надала довіреність. Катерина Леонідівна. Катерина, да? Так. Ну, это у Сергея Ивановича, давайте, пожалуйста. Так. Пожалуйста, прежде чем оплатить, чтобы Сергея Ивановича не являлось. Меньше чего называть. Новиков Сергій Леонідович народився 3.10.1971, проживає в місті Києві, вулиця Олени Пчілки, 3А, квартира 103, працює головним редактором всеукраїнського журналу «Корреспондент». Ви сказали, що повідомлені сторони належним чином. Наскільки мені відомо? Дайте, будь ласка, зараз виступав. Дякую. Те, що потрібно. Так. Представник речити Дякую Макарині Очко. Катерина є? Є. Теж прізвище моя побачка. Очко Валентина Петрівна, проживає Тимка 3963. Не працює пенсіонером. Так, далі. Представник Дячук Євдокії Макарівни. Хто з'явився? Трощинська? Трощинська Альона Сергіївна, 29 січня 90, бульвар Європейський, 25-74. Добре, сідайте, будь ласка. І ще один представник прибув. Так, Руденко Анатолій Петрович. Число місцевих народження, Дерекса, будь ласка. 1 липня 1955 року народження. Державі проживає місто Кривий, вулиця Соборності, поставленка Фіора, 75, квартира 60. Але я, згідно рішення суду, представляю і малолітньому. Добре, так, ми з'явилися у судовому засіданні, 4 інші особи. Суд вже почав доповідати, ще раз доповідаю, що всі ці особи викликалися в судову. Так, смс-повідомлення є, Драчук є. А, і такі я випередні ставки. Відносно інших учасників судового засідання суд доповідає наступне. 18 травня направлялася пошта всім учасникам. Пошта, яка направлялася, повернулася пошта. Так. Від Драчука зазначено, що закінчується строк зберігання. Ось такі обставини явкового засідання. Явкового засідання та повідомлення учасників судового засідання. Ну, оскільки зараз судового засідання вже відбулися певні незгоди, хтось не бажає вставати, коли суд виходить, заходить, пов'язує свою поведінку з наявністю або відсутністю прапора, то суд роз'яснює. Ходу судового засідання керує головуючий. Всі повинні проявляти повагу до суду. Може, не до головуючого, як особи, але до суду. Якщо хтось буде не підходитися вимогам головуючого, до того буде застосовуватися, передбачено законом певні заходи.
Так, далі. Оголошується склад суду суддя Просовський, терцю про засідання осі. Відводів до складу суду ні у кого немає. Ну, ваша чесна. Немає. Немає. Ваша чесна дуже. Зараз суд добавить. Поки ні у кого немає, але чекайте, будь ласка, не перебивайте. Прошу оголосити мої права як представника. Зараз все буде. Суд бачив, що ви подали певну заяву, але Мар'яна, будь ласка, десь була заява, який Новіков або хтось інший зазначає, що є підстави для самовідводу, який використав, який визначив суддя Попов. Ну, суд доповідає відразу. Це справа судді Попова, якщо він заявив самовідвід. Ця справа. Ну, пробачте, да, невеличка пауза, тому що справа багато, матеріальна, Олександр, десь була заява про те, що я суддя Попов поступив, так і суддя Попов, а ви мали його всі машини. Нема ухвалу. А хто? А, власне, це заява і заперечення. Прошу пробачення, вас там тут присутня. Так. Ну, надійшла от така заява. Суддя Просовський прилягає самовідводу з тих підстав, що суддя Попов, я думаю, заявив саме. Я і рідним братом від Передача Драчук Катерини Олійни і є її представником. Частина 5 передбачена скарга. Про призначення суддею Просовського справи дорожу до порядку спрощеного казання дізнався від мого колеги. Так, Руденка. Знайшов ухвалу про надання відзиву. Абсурдне рішення. Сестра і помінюся зараз на канікулах поїхали на здоров'я і подобно заяву не отримали. Качають людні повідачами. Вони мають право подати зустріч у позовну заяву від повідача. Відповідача не мала Карина, яка не має цивільної бездатності, і не може визнати, що заперечувати щодо позовних вимог. Катерина і Карина не є власниками квартири. Я тут позивач, до речі, буду кліма правильно. Потрібно запитати багато свідків та призначити обслідування та експертизу. Потрібно витребувати докази, в тому числі по кримінальному провадженню щодо Очко Валентина. Потрібно залучити належних учасників справи виконком Криворізької міської ради та других осіб. Прокурора, уповноваженого Верховної Ради справ. Людини, уповноваженого президента України з прав людини, справа складна, виконавцена, подам заяву про участь у цій конференції та про трансляцію засідань на сайті судової влади. Крім того, в порядку спрощеного провадження не може бути розглянути, оскільки національним комісом перешкоджує, що постійно елементи та проблеми. Добре. Ну, про сімейні обставини, про сімейний спір, взагалі, так мови в цьому проблема, і є про користування житлом. Якщо хтось бажає переговорити це в сімейний спір, ну, будь ласка, це справа така. Значить, тоді, будь ласка, у присутніх, у кого не був суд, відразу доповідає, ця справа стосується не тих обставин, які розглядалися суддею Просовим раніше, воно сводиться рішення. Там було питання лише про визнання приватизації, ну, не так, неправильно. І все. Я користувався квартирою, там жодного питання не було. Тобто, обставини цієї справи і справи, яку вирішив суддя Просовим раніше, вони зовсім різні. Тому для самовідводу головуючий прочитав, думав над тим, заявляти самовідвід, зважаючи на те, що було відомо, що буде відбуватися отак, і за нас придадуть цієї справи. Це все суд врахував. Але заявляти самовідвід суддя не бачить підстав, це буде неправильно, на думку головуючого. Тому якщо у когось є підстави для відводу, ви можете заявити. Будь ласка, у кого є ребята. Прошу оголосити мої права як представника. Будь ласка, права оголосити після того, як вирішено питання про дітей. Я зрозумів. Якщо ви так все уважно з'ясовували, визначали, обдумали, дивіться, я зробив розпечатку з реєстру судової влади. Драчук Катерина Віталіївна, відповідач, дитині 12 років. Може по закону України малолітня дитина бути відповідачем?
Так, суд ще раз роз'яснює всіх присутніх учасників судового засідання, що зараз і взагалі по судовому засіданні не питання задаються за вилучення, як правило, відповідають на питання один одного, в тому числі вилучення по справі. Тому ще раз суд роз'яснює. Якщо хтось вважає, що підстави для відводу, заявляйте. Прошу надати пояснення стосовно вашої ухвали. Знайшли ми в реєстрі ухвалу, де ви 18.05, це ухвала від 18.05.18 року, про надання відзиву до 11.05.18 року. Ви 18-го виносите ухвалу і зобов'язуєте цей ухвалу, яка нам не надходила, надати відзив до 11.05. Так, добре. Значить, ну, суд знов-таки буде вже більш детально роз'яснити положення статті 214. До вилучення відповідно до завдання цивільного судочинства первою ходом судового засідання забезпечує належення послідовності, порядку, чинних процесуальних дій, здійснення учасниками судового процесу і процесуальних прав, виконання ними обов'язків. Спрямовує судового розв'язання забезпечення повного всебічного та об'єктивного застосування обставин справ, усуваючи судового розгляду все, що не має істотного значення у вирішенні справи. У разі виникнення заперечення будь-кого учасника справи, також свідки експертів, спеціалістів, передбачається, як і головуючі заперечення заносяться до протоколу судового засідання, проєкт прийняття чи відповідно суд постановляє ухвалу. Головуючий вживає заходи з необхідних заходів для забезпечення судового засідання належного порядку. Головуючий розглядає справи на діючі відповідальні судового розпорядника стосовно виконання стану відповідно, що постановляє ухвалу. Обов'язки, да, звертання до суду в судовому засіданні, учасники справи, свідки, перекладачі, спеціалісти, а також інші присутні в судовому засіданні, особи звертаються до суду словами «Ваша честь», обов'язки осіб присутніх в залі судового засідання, особи присутні в залі судового засідання, повинні стати, коли виходить і виходить суд, рішення суду, особи присутні в залі заслуговують стоячи. Учасники судового процесу та інші особи присутні в залі судового засідання звертаються до суду та один до одного надають пояснення, показання, висновки, консультації щодо тощо стоїть. Висновки вимог встановлених частини першої цієї статті допускається з дозволу головуючого. Учасники судового процесу також інші особи присутні в залі судового засідання зобов'язані беззаперечно виконувати розпорядження головуючого, додержуючи судового засідання встановленого порядку та отримуватися від людей і інші проявлені змагу на суду до встановлення судові правил. За проєктом побажу до суду винні особи прикидаються до відповідальності встановленої закону. Питання про притягнення учасника справи або іншої особи присутніх в залі судового засідання до відповідальності за проєктом побажу до суду вирішується судом негайно після вчинення правопорушення, якщо в судовому засіданні ізолює до справи, оголошується порядок або після закінчення судового засідання. Учасники справи передають документи, вони вистачені. І так, оце суд все роз'яснив і поважний учасник. Допитувати суд, це вже не поважний суд, що суд надавав якусь пояснення. Не згодні з чимось, будь ласка, треба робити зелене. Ще раз повертається суд до того питання, яке першим повинно бути вирішено. Тому що якщо маються відводи і ці відповіді буде обґрунтованими, далі головуючий розглядати справу не буде. Тому ще раз запитує суд, чи є підстави у кого не посадити відповідь. Якщо є, будь ласка, заявляйте. Представник свободи вірності Драчин Катерини і згідно ухвали постанови суду Саксонанського, я є представником малолітньої Карини. Тому я заявляю це як представник двох персон. Тільки що ми бачили, що зайшла якась стороння особа, похмелилася там з водою, суд не зробив навіть ніякого зауваження. Це, звичайно, може не кладе... Так, да, пробачте, Рію, прошу пробачення. Суд дійсно не зробив, тому що не бачив. Да. Але якщо ви вважаєте, що... Тим особам, які заходять за судового засідання після його початку, потрібно робити зауваження,
то суть вам показала. Я, все ж пробачте, будь ласка, я проти збочення. Вимагати з мене поважати, це сексуальне збочення. Я можу зауваження ще те, що ви... Я ще раз, я не можу бути. Будь ласка, вам ще одне зауваження. Прошу, будь ласка, не шанувати. Я встав заявити вам. Стойте на місці. Шановні, я застав вам заявити. І не перебивайте мене. Тут немає права. Я раз стаття Європейської конвенції прав людини. Я заявляю від сепаратисту, взяточнику. Взяточник, по цій справі взяв 2000 доларів, по цьому мене є свідки. Ось людина, яка буде сидіти, вона дала взятку. Ще раз, сепаратист, це моя держава. Взятку, так. Я за неї не буду помирати, якщо будуть сепаратісти без прапора. Мабуть, ви де прапор? Де прапор сепаратист? Держава Україна, я громадянин України. Все, з держави геть. Все, визивай кого хочеш, сепаратист. Сепаратист! Сепаратист! Я заявив від сепаратисту! Не треба мене штрафувати, я вже штрафований! А скільки? А скільки? Державу поважати, прапор повісь! Ніхто не висловився! Що ніхто не висловився? Вон з Кривого Рога сепаратист! Мальчикова не захищає. Для вирішення. Да. Якого питання? Будь ласка, я вам... Якого питання? Я став, я не поважаю. Я повідомляв, що взяточник. Я по цій справі. Скільки ти отримав взяток? Якщо потрібно, ви пишете. Що потрібно? Швидку допомогу, бо людині плохо. Сепаратист. Ми вам даємо допомогу. Щоб ви не ходили на ринок, не віддіяли антикваріат. Антикваріат, скажаєте, куди відправляєте? Я вас прошу пробачення, я просто вас прошу. Видали у вас суду. Яким чином? Де ухвала суду? Я вас вже запомнили. Та ні, ну я знаю, що ви нас подбитете, ну я просто... Що буває? Головне, що він признав свою ошибку. Поведіть в канцелярію Відвід, зареєструйте. А ви його не прощаєте? Зареєструйте в канцелярію Відвід. Чого я буду закрити? Чого я буду робити, працювати, як кажуть? Зверніть увагу, де діла секретар? Залишила справи, да? І кинула. Секретар, ви не маєте права залишати зал і залишати справи, які нас стосуються. Це по-перше. По-друге, тут повинен бути розпорядник, знаходитись в залі. Якщо ви робите услуги судді, то це ваша справа. Це наша справа, і ми не можемо дозволити, щоб ви вами розпоряджалися як подсобниками. 10 стаття Європейської конвенції прав людини. Кожна особа має право висловлювати свою думку вільно, без будь-яких посягань з боку органів державної влади, місцевого самоврядування, їх судів. Якої державної влади? Зверніть увагу, де прапор? Прапора де немає. Прапор? Ви думаєте, що в суддя? В стаканчики у секретаря стоїть прапор. В стаканчики вам мало? Кого? В стаканчики. Їм мало, це держава, там є закон, ні, я прошу зафіксувати. Знаки державної влади. Судова засідання проходить при обов'язковому символі судової влади, державного герба і державного прапору України. Немає символів, немає судової влади. Хай йде геть. Добрий день. Вилучили залу? Добрий день. Представник як представник. Пані Наталя, доброго дня. Яким чином? Ухвала є. Де ухвала є? Покажіть прапор. Покажіть прапор, покажіть герб. Я не бачу судової влади в цьому залі. Ви були присутні тут? Зараз буде составляти протокол. Я думаю, що потім треба вже на них відкрити. 200-300 протоколів. Там СБУ вже вами цікавиться всіма. Я думаю, ми доведемо. Прапор повісьте спочатку ГЕР державний, що ви в державі знаходитесь, а не просто так. Вчора я на допиті був, чи позавчора був на допиті, так у них волоси дико стоять. А що це в Кривому Розі, це так чудо? Кажу, да, чудя ще не так, це ми ще вам по-м'якому розказуємо. Прийміться, будь ласка, керівника апарата, ми вияснимо, хто знав прапор і герб. І виконуючого обов'язки голови суду. Кажете, що я не можу вийти. Так ви тільки задзвонили. Телефончик, візьміть в руки, зателефонуйте. Да, ми робимо вам зауваження і заявимо на цій підставі від дві. Щоб ви вже впереджені до однієї сторони. Ви ж не пішли визивати розпорядника до людини, яка знаходиться в кримінальному вимагу. Поки тут не буде висіти державний прапор і висіти державний герб, та особа в житті не буде проводити судових засідань.
Не буде він тут проводити судові засідання. Я радий, що ви... Принаймні в тих засіданнях, які я прошу. Подам при кучі свідків, хай він розбереться в цій державі, чи це Україна, чи ні. Я дуже радий, що ви спровокували... 27 числа ми будемо головуючої ради правосуддя. І я ще особисто. Раз... Ось його, шановні, я звертаюся зараз до президента. Пане президент, ви людей посилаєте щодня на смерть. За що? За державу Україну. Ось його, ми знаходимося в Кривому Розі, це Україна. Ми знаходимося, де герб, де державний прапор. Закон зобов'язує суддю діяти від імені держава Україна. І я повинен оцього сепаратиста слухати. І ще, може, ці хлопці повинні погибати за нього. Я вимагаю від президента негайно відсторонити Прасолова від виконання суддівських обов'язків і поставити перед Вищою Радою правосуддя про відповідність його посадній судді. Я заявив це під відео. Я передам це відео президенту. І мій колега, який також має доступ до засобів масової інформації, я прошу вас особисто передати в адміністрацію президенту оце відео на диску, для того, щоб президент особисто виніс рішення. Прошу всіх ставити. Ті, хто знімає, теж не бажають ставати. І ви мерковуєте. Так. Я точно не бажаю. Ви не поважаєте мою державу. Ви не поважаєте мою країну. Ви не поважаєте людей. От беріть примір. Антикваріат вкрали весь. Судьова є ім'я. Але він встає. Судьова є ім'я. Я вважаю. Він учасник, тому він якось намагається. Так просто ненависть у нього така, що він не може сідати. Заява усна передана на вирішення іншому судді. І ще раз, суд нагадує, якщо ви... Суддя, не суд. Присутні учасники, хто зараз поводиться отак... Суда нема, у вас нема права, тому суда тут нема. Судувала, повірте. Ви договору немає. Все буде вживатися для того, щоб був... Вживайте. Вже вживали ви вже, ви вже вживали. Ви вже стріляли в нас, ви вже украли конституцію, ви украли картину. Без карту. Ви украли картину. Судово засідання. Антикваріат ви задекларували. Антикваріат ви задекларували. Ви вкрали у Петуніна картину. Ви вкрали у Петуніна. Вона, мабуть, у вас там разом з антикваріатом в Париж поїхала. До городу Парижу. Да, у нас много. У нас много. То може він вам допоможе себе побути. До мальчика. Скомався за двері там. Да. Отам Мальчикова будете, Мальчикова розказувати будете, які людей, які на Лазурному березі там в людей стріляють з автоматів. Ні, ми там. Ви, Меркунова, теж не встаєте. Я говорю, ти вже фамілію мою вивчив. Мамада, це ж наша, я запомнив гарно. Це можна всі, хто хоче виходити, Якщо було засідання, де позовні заяви? Потихонечку ви починаєте. Що тут мало відбуватись? Я вже все оголосив під звукозапис. Так він сказав, що суд оголосив. А ви кажете, що суддя, так хто оголосив? Тоді ми можемо говорити, що будуть. Тоді ми говоримо. Суддя працювало збовочений відвращений. Відкритий судовий процес? Пожалуйста. Відкритий процес. Можна знаходитися в цьому часу. А що, знали, що... А кому? Куди люди? Ми хочемо води. А ми подвинемося. Можна випити води? А стаканчик? Води можна, мені так жарко. Дайте води, будь ласка. Петрович, у нас є стаканчик свій? Да. Вони ж без свого стаканчика. Ні, дуже, хто хоче, то й роби засідання. Бо погано. Можна в судовому засіданні. Тим більше суддя сказав, викличіть скору. Викликали скору. Дайте води. Хоч води дайте. Води. Де гідроалізація? Попісень не буде ще. Заходіть завтра. Подвиньте трохи. Так, паспорта позабрали. А наступне засідання? Наступне засідання коли? А він не сказав, він сказав. Він передав право на розгляд. Він взяв. Він передав на розгляд. А ви письмово здали йому? Ні. Кривда, я радий, що ви вислухали. Не пишу я. Багато чесно. Сепаратістів, збочинців.
просолу, багато честі, получати письмо в одне. Дві. Бумажка дуже тверда. Прочитайте пленум номер 2 про розгляд цивільних справ. Там написано, що особа має право заявляти заяви клопотання в усній формі, заяви клопотання заноситься секретарем судового засідання до журналу судового засідання. Суддя по кожному клопотанню виносить окреме рішення. Журнал судового засідання за своє питання. Хай виконує закон, я буду ще розказувати. Хай подає на засідання. Це не оправдало сторону. Ми розповідаємо. Чим ви хотіли вимагати? Чим хотіли заробляти? Так. Взяток вже більше, чим ви получите. Прокурорно безспорно. Чи у нас 20 минут будемо чи підемо туди? Я буду тут на прокурорці. Чи підемо чи? Це 5 хвилин.